Замість ігрового майданчика – глибокий погріб. Там 11-річний Микита ховається від обстрілів, що стали нормою в його рідній Авдіївці. Небезпека чатувала на хлопчика вдома, у школі, дорогою до спортивної секції. Як дитина рятується від таких потрясінь і хто їй у цьому допомагає – дивіться далі. Коли в Авдіївці почали стріляти, Микиті було всього 6 років. В нашому місті дуже багато стріляють і іноді буває дуже страшно. До воєнного часу він майже не пам'ятає. А страшні миті, коли снаряди поруч розривалися, ніяк не вдається забути. Коли ми сиділи в погребі з батьками і з братом, нам прилетіла міна в грушу і оторвала більшу частину груші. За час бойових дій місто неабияк змінилося. Много дуже заброшених домів, всі повиїжджали. Зараз у мене їх залишилося 3,2. Такі випробування для дитини – серйозна психологічна травма. І часто без допомоги фахівців не обійтися. Ми говоримо про війну з психологом, і він нам об'ясняє, що можна, потрібно цього не боятися, потрібно бути сміливим. Такі заняття з дітьми під час відпочинку у літньому таборі проводять сертифіковані психологи, які пройшли навчання за програмою «Травма війни». Використовують різні методики. У мене є глибокий погріб, і я там виживу. Что я смогу укрыться от этого, от этих взрывов. Нарисовав место, где ребенку уютно, комфортно и безопасно, он эмоционально погружается в это состояние, подкрепляется и наполняется ресурсом. Микита намагається не пропускати таких зустрічей і вже має хороший результат. Он не зажался в себе, не ушел в себя, он общается с детьми, он всегда жизнерадостный и веселый. Хлопець з Авдіївки отримує психологічну допомогу завдяки проєкту «Мирне літо дітям Донбасу» фонду Ріната Ахметова. Дітям «Мирне літо» потрібно, тому що вони хочуть відпочити від взривів і перестати боятися цього. До Святогірська Микита приїжджає вже 2-й рік. Тут багато розваг, а головне – здійснюються мрії. Здесь не стреляю, здесь спокойно. Этим мирным летом я здесь повеселюсь, научусь доіграти в футбол. За 5 років фонд Ріната Ахметова оздоровив 4,5 тисячі хлопців і дівчат з прифронтових районів Донбасу. Я хочу поблагодарити Ріната Ахметова за те, що за це мирне літо, за те, що він безплатно так просто відправив мене сюди. Мирне літо дуже круто тут і все мені дуже подобається. Микита і Захар – друзі. Зараз в одній команді. Я знайшов тут свою нову команду і мене підтримують. Здається, тренування виснажують, але з такою завзятістю перемоги неодмінно будуть. Ми чемпіони! Ольга Михайлова, Юлія Покідіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.